Ну от, наконець-то ми вдома. Я вже переоділась. Зямушенцей, як завжди, пішов машину ставити. Я по Бирику вже і стірку поставити успіла. Вон шумить машинка. Що вона тут? Круте. Крутить моє білішко. Мамулевич тут гостинчики з Макдональдса, бачите, розворачує. Ти будеш зараз смакувати чи попозже? Ти наче собачка Діна нюхаєш хосточку. Спасибо, доню. Ой, вкусняшка така. Ага, ще ти пробувала кашу вкусняшку. Я вже понюхала. Ну просто вона знає вкус, поэтому вона й каже вкус. Чи ти не здоровайся? Поздоровайся. Здравствуйте. Всім всього хорошого. Привіт. З чим ти сьогодні обрадуєш зятька свого? Домашня колбаса. Давно у нас вона вже була. Глядіть. Давно. Все на мазі. Да. Угу. Вот. Как всегда, селедка, понятное дело. Вот. Помидоры. Помидорчики. Ви подивіться, який сорт, бачите, як пальчики такі длинненькі. І ще що? Селедочка. Ну, це я вже говорила, що ти селедочку приготовила, і пюрешка буде, да? І пюрешка. Да. У вас, наверное, у всех вопрос, а что же вы из мясного купили? В общем, мы посоветовались, что решили, что не надо ничего куплять мясного, фруктюши и все. Потому что, ну, есть сегодня есть, что лучше завтра вместе сходим и выберем, что нам надо. Вот. Мама показує колбаса. Ну, я не вважаю колбаса, що це м'ясне блюдо. Колбаса – це таке щось, знаєш, перекус маленький. Баварська із Івано-Франковська. Боже, баварська із Івано-Франковська – це взагалі. Що може бути вкусніше? Я шучу. М'ясне, я маю в виду, це знаєте що, буженинка, там, якісь... взяти кусочок м'яса, отбивнушечки зробити, о, це м'ясне блюдо. А колбаска то таке. Ну, ілі, ну, ілі буженинка, ілі ветчинка якась. Хоча колбаса ж теж, як би, вважається, що з м'яса зроблена. Ой, мама, от це от набере вічно на розпродажі. Це ж колбаску взяла. Сто пудов, це якась скидка була в Еко. А де ти взяла колбасу цю? Ярмарка в нас кожен четвер привозять. А, на ярмарку. Привезли, а з Івано-Франковська. А я думала, що як завжди зайшла в Еко, а там скидки, і ти взяла. Угу. А оказується, на ярмарку, бо там, що ти кажеш? А зачем ти так мені сказала, що я там взяла скидки? Ну, тому що ти завжди там, де скидки, береш по скидки і товари, а що тут такого? Я кажу, зачем ти так сказала? А ти що, стісняєшся, що ти по скидкам щось береш? Ти подивися, губу накопиздила, ще й надулася на мене. За що ти обідалася? Що я сказала, що вона по скидкам бере. Що тут такого? Зараз така життя, що по скидкам зараз усі все беруть. А що тут такого? Тим більше, ти ж не береш просрочку. Ти просто береш товар, на який є скидка. Ладно, коротше, розберемося. Ну, бачите, мама каже, що з Івано-Франковська аж привезли на ярмарок. Ну, що скажу? Похвально, з одної сторони. Ну, з другої сторони, чи вигодно їм це? Все-таки на бензин треба було стільки денег потратити. Навірно, вигодно, раз привезли. Ой, ладно, коротше говоря. Прибилі. Зараз, поки виключаюсь. Сядем за стол, включусь. Я уже по дороге схомячила два кусочка пиццы, креветочки съела, поэтому я сейчас есть не буду. У нас, бачите, еще светло за окном, вечера еще немає. Мы приехали в 5 часов. Ну, это вообще вечер уже 5, да? Ну, естественно. Но я есть не хочу, поэтому я ничего есть не буду. Я ось допью пепси-колу с Макдональдса. Диетический продукт, який дуже сладкий. Ну да ладно. Вот. А зямуха із тещенькою. Конечка трошки. Я просто їм составлю компанію, посижу за столом. Селедочка, вон ця мушка твоя любима, ця, которая на Івасі похожа. Дунайка, да? Це Дунайка. А зараз 180. Ну як пахне вкусно. Свіжайше. 180 уже?
А почому ж я брала? Я в Іванкові, оце як ми були тоді на базарі, як я м'ясо купляла. Ну я вже вам просто не показувала, я ж купила ще сільодочку на базарі. Боже, яка ж вона була добра. Просто, і мені продавчиня каже: беріть, не пожалієте, як мед, сільодка як мед. Я ще так засміялася. Ну так кажуть, так. Да. Вот. Та думаю, як завжди, знаєте, їм аби продати. Кстати, от я в неї купляла, якщо ви помните, оту от красну рибу кусочки. Помните, я розморажувала і казала, більше такого брати не буду, бо попадається даже шкурки серед от цієї замороженого комка. Ну через те вона дешевше. Дешевше, да. Ну, і таке... оце ж вона, ну, как би, це теж та ж сама продавщиця. Але не обдурила, ви знаєте, така вкусна сільодка була просто великолепна. Ну, з приїздом. З приїздом. Да, приїздом. І за здоров'я. Ще мама отакі, дивіться, які пампушечки купила. Магесенькі. Ой, пахнуть тут мені під носом часничком. Ну, але я не буду. Це до першого. Ні, я не буду. Ні, Вові, я вам положила. Я зараз 5 часов, я, може бути, через часик, щось перекушу і постараюся вже потім. Мама сміється. Да, я вирішила, що мені потрібно якось брати себе в руки. Да, после 7 часов возьмете руки. Да, вот так завзять. Мне смирительную рубашку такую, знаете, надо одеть, вот так и все. И лейкопластырь, да, народ. Не, а не їсти тоже, голодать нельзя, бо написали там, що можуть бути камні у жолчному пузирі за цього, що коли голодаєш, нельзя. Ну то й голодаєш, то вони там розтануть. Ні, це я таке теж чула, що, боже упаси, нельзя себе мучити голодом, треба хоч щось, ну їсти. Просто в менших количествах, менше калорійну пищу, менш жирну пищу, мучного менше їсти. Ну це ти все понімаєш. Я понімаю, да, ну але ж мучно, піца мучна, допустим. Ті ж самі креветки во фритюрі я сьогодні їла. Там же ж фритюр цей, там же воно ж теж мучне вважається. А могла б і не їсти. А як я хочеться. Що то легше спросити. Я багато теж чого хочу. Ну так що, хто вам не дає? Діабет не дає. А при чому діабет? А що? Нагіно наїлася в шоколадці. А що тобі не дає? Рот закриваю. Ну, закриваєш рот. Ну так, а чого ти? Ти ж говори правду, що ти ограничуєш себе, бо в тебе діабет. Ну, ти, в принципі, на таблетках, ну, как би, регулюєш це таблетками, але ж все одно хочеться, так? Да? Не жаляйте вас. О, хвостик я з'їм. Оце, от цього я не покажу. Хвостика таки отхватила собі. Домашньої колбаски. Да. Я вже не роблю, все. Ой, ну а що це колбаску впусту їсти? Зараз помидорчика візьму попробую. Ой, яка вкуснятина. Що це за сорт, інтересно? Ой, вкуснятина. Я люблю такі помідори. Я селіточку тільки такі брала помідори. У Ленки Тарновської. Сосульки. Ну, трошки сладковаті, так? Це я такі люблю. Ну, трошки сладковаті. Ні, це як такі, як обично ти... Ну, по моєму рецепту. Ну, да. Ну, виверніться, що по моєї мами рецепту. Не це з сусусом? Ні. Не з сусусом, от тоді зіме. Ну, попробуй, не подобається, то положиш малесеньким тарілку. Взяв, ну як консервовані помідори можуть бути без уксуса? Ну ти чисто здрасний. Подожди, ну хай попробує. Це не бочкові, якщо ти про це питаєш. Ну так. Да. Ну вони вкусні, попробуй. Це не бочкові, не кислі. Попробуй. Він же питає, з уксусом? Звісно, з уксусом, а я теж думаю, що без уксуса. А якщо вони роблю... без уксуса, вони стрельні. Вони стрельні, банка. Ну так. Да. Ну що тобі? Він ще не попробував. Сладкі які. Сладкі, як да, сладкувати немножко. А я люблю такі. Ну як сладко? Мені нормально. Ти так говориш, що вони точно сладкі, як конфета. Ні, вони... Ні, ну для мене теж сладко. Ну я ж роблю по рецепту. Ні, мені в самий раз. Може, що вони, понімаєш... А ну жовтенький, да, ще мені. Подай. Мед додавали туди? Да. Обов'язково липовий. Вова, липову ложку ложу чайну. Ну да, для запаха. А как же? Красні мені більше подобаються по структурі, а ці більш м'якші, оці, жовті.
А красный мясистый. Да? Угу. А что я не замечала? А ну-ка, я попробую. Ну, это желтый де Барао, видать, сорт. А те, я не знаю, я бачила такий сорт. Да. Ці були такі якісь, ну як сказати, жиденькі, а ті такі упругенькі. Ну, все одно. Вкусно. Я просто цей мамин рецепт з дитинства пам'ятаю, вона завжди його по ньому закривала. Плюс ще був такий період, що вона часто і густо клала сельдерей, тому що я десь в гостях попробувала помідори отакого рецепта тільки з додавленням листів сельдерея, і мені так понравилось, мама почала теж класти, а зараз ти перестала щось класти. Да, я не знаю, де він дівся цей сельдерей, нічого, ніхто ніколи не продає. Ну так, якось рідко він продається, ви знаєте, от іменно напасти на нього. Не в тому діло, що я там не хотіла, або що. А в кого ж це я попробувала, в тетьолі шемчучки, чи в кого я пробувала? Навірно, огурці. Ні-ні-ні, помідори. Да. Мені так понравилося, от этот привкус сельдерейчика там. Такий запах особливий. Да. Все, вже нап'єшся? Нап'єшся. Нап'єшся. Взям, ти нап'єшся вже? Ага. Я вже наїлася. Я ж з'їла оцю штуку, як вона називається? Чізбургер. Угу. Кожний раз мене питають, а як воно називається? Ну, не буває. Ні, таке слово в мене... Чізбургер, Вова теж таке. У мене таке не держиться в пам'яті. А я люблю, більше з усіх, люблю Big Tasty. Ну, тільки верхню булочку я знімаю. От це вставляю нижній слой булочки, там котлетка, от ці всі додавлення. Вот. А вони почему-то Big Tasty за, як сказати, ой, Big Tasty, а, ну да, Big Tasty. У нас трапеза вже підходить к концу, поэтому будемо досвідунькатися з вами, кіцюньки. Мені зараз треба піти витащити білиїшка, у мене вже там треба другий заход заложити. А вот, паром за тобою, розложити паром треба, я постіль застелю сама. Вот, і все тоді. Цілую, люблю ваш Целіон. І, звісно ж, Машо, все буде добре. Отак от. Да, Зямуха? Підтверджаю. Да, Зямуха підтверджає. Все, пока-пока.